Що таке? Що? Що таке? Да, ти хочеш ігрушку? Я розумію, але нічого тобі не дам. Доставай сама. Сама. Рут. Привіт. Хто ще не знає, я маю отаку коняку. І сьогодні я хочу поговорити трохи про неї. Коричневі плямки, інверсія на вухах, хвіст на кнопочках, білі вії і янтарні очі. Порода далматин. Повне ім'я Рут Ардент Стормгард. Це моя перша собака, про яку я мріяла все своє життя, тому я маю що сказати. В дитинстві я була налаштована доволі серйозно. Я хотіла бути кінологом. Я вивчала кінологічну літературу, знала сотні порід собак. Я скуповувала абсолютно все, що мало будь-яке відношення до собак. Я постійно малювала собак, особливо далматинів, бо я їх обожнювала. Я знала всіх собак в окрузі, я їх годувала, я їх вчила, практикуючи на них свої кінологічні навички, свої знання. І це також привело мене до зооволонтерства, котрим я займалась кілька років. Я допомагала відлавлювати сук і стерилізувати їх, я допомагала вигулювати собак на перетримках, я знов-таки купувала їм їжу за свої карманні гроші. І всім цим я займалась, коли мені було доволі мало рочків. Але скільки б я не просила маму, вона так і не дозволила мені завести собаку. Я на власні кошти купила повідець, щоб довести мамі, що я буду сама утримувати свою собаку. І зараз вже пройшло близько 10 років. Я тримаю той самий повідець в руках, а біля мене сопе моя собака. Для мене оце доволі символічна річ, тому що це перший повідець, який я купила років у 10, і тільки тепер я на ньому вводжу свою собаку, про яку мріяла все життя. Коли я вже виросла, по-перше, я стала художником, а не кінологом, так уже склалося. А по-друге, було навчання в вузі, постійні переїзди, орендовані квартири і якось було не до собаки. Але в один момент я подумала, нащо я відкладаю свою мрію. Вибір породи. Мене цікавили великі або середні гладкошерстні собаки, спортивні, активні. Я розглядала доберманів, веймаєрів, фараонових собак, вижли, хорти, звісно, далматини. Я таки зупинилась на далматині, бо я вважаю, що то є ідеальна порода для мене. По-перше, вони такі ж красиві, як я. По-друге, вони такі ж спортивні і активні, як я. І по-третє, вони так само люблять коників, як і я. Ну і так, я ще з дитинства маю безмежну любов до далматинів, тому, можливо, порода була не таким же складним питанням. Шукаючи інформацію про далматинів, я помітила, що про них є певні дуже дивні стереотипи. Пишуть, що далматини агресивні від породи і тупі та вперті. Тобто є такий стереотип, що вони отакі прикольні, дуже красиві, так незвичайно виглядають, але при цьому вони дуже агресивні і їх не можна нічому навчити. Дуже шкода, що цю чухню хтось поширює і цьому дійсно вірять, тому що були такі випадки, коли до мене підходили собачники і питалися, чому я вирішила заводити саме цю породу, вона ж така складна, вони такі агресивні. Але взагалі вони мають рацію. Дивіться, я знайшла секретні матеріали, де видно, як далматин напав на жінку. Агресивно відкусує її руки, жах, а потім взагалі склав лапу у кулак і почав її бити. Агресія так і пре. Так от, породу вибрали, час шукати розплідник. Знайти розплідник далматинів в Україні – це той ще квест. То звісно, що на OLX є купа плямистих собак, під якими написано, що далматин за 5000 гривень. Ні, вибачте, долматинець. Чи треба комусь пояснювати, що далматин не може коштувати 5000 гривень? Та й, в принципі, воно зовсім не схоже. Я не про те, що безпородні собаки погані. Я про те, що люди шахраї. Розплідник далматинів в Україні лише один. Спочатку я просто підписалась на соцмережі, слідкувала за новинами, за тим, що там взагалі відбувається. Потім написала власниці, що я маю бажання завести собаку і шукаю, де це і як це можна зробити. Я попросилася навідатися до розплідника, тому що далматин – це є доволі рідкісна порода,
в Україні щонайменше. Я жодного разу не бачила далматина вживу, і мені треба було познайомитись з породою, перш ніж її заводити. Я вважаю це дуже правильним. Та й в цілому хотілося поспілкуватися вживу з власницею, поговорити про утримання саме далматинів і якось, трошки розібратися в питанні. Коли ми домовлялися, цуценята тільки народилися, ще було зарано їх турбувати, тому я ще чекала десь місяць, перш ніж змогла поїхати на другий кінець країни, до Херсону, знайомитися з власницею і цуценятами. Розплідник просто шикарний, це величезний будинок під Херсоном. Це величезний будинок, де все облаштовано для утримання собак. Там велика купа собак, цуценят. Взагалі я просто дуже вражена умовами, в яких там живуть собаки. Дуже видно, що їх там люблять. Як я й сказала, розплідник знаходився під Херсоном, в Херсонській області, і зараз там доволі складна ситуація, м'яко кажучи. Я досі слідкую за сторінкою розплідника. В них нещодавно народились нові цуценята далматинів, по-перше. По-друге, вони писали, що немає зараз можливості купувати їжу і ліки, без яких собаки просто не виживуть в Херсоні. Тому вони виїхали звідти, забрали всіх своїх собак, вивезли. Я не уявляю, наскільки це було важко. Деякі люди навіть одну собаку кидають на призволяще, тікаючи від війни, не можуть її забрати. А тут цілий розплідник вивезти. Це просто неймовірно, я не знаю. Ще й соцмережі вони почали вести українською мовою, що дуже тішить. Так от, з'їздила я до розплідника, познайомилася з цуценятами, впевнила, що це дійсно моя порода, забронювала собі цуценя, оце цуценя. На момент, коли я туди приїжджала, вже були заброньовані всі цуценята, окрім однієї найменшої дівчинки. Але, в принципі, я коли їх побачила, я зрозуміла, що навіть аби всі були вільні, я б однаково вибрала ось цю морду. Давай, по кругу, поплили. Молодці. Почався етап підготовки до цуценяти. Дуже довгий і дуже дорогий. Завести собаку – це задоволення не з дешевих. По-перше, я тоді жила на орендованих квартирах, і на тій квартирі, де я жила на той момент, не можна було отримувати тварин, тому мені треба було переїхати. Переїзд – це, звісно, гроші. Потім потрібно купити дуже багато чого перед появою цуценяти. Там іграшки, лежаночки, мисочки, клітка, купа всього. Ще до появи цуценяти мені написали і попросили обрати ім'я, тому що мають бути документи на собаку, де має вже бути ім'я, і взагалі воно має бути заздалегідь трохи. Чому саме Рут Ардант? Рут – це єврейське жіноче ім'я. Але, звісно, що постійно приходять до мене питання, а чого мою собаку звати хлопчачим ім'ям? В принципі, мені не звикати. Хоча інколи я говорю на неї Рута, коли я знато втомилась від дурних запитань. Рут в перекладі означає подруга, що доволі банально, але, в принципі, собака – то друг людини, тому логічно. Ардент – то є просто англійське слово, яке описує характер. І, якщо чесно, я сама не могла знайти підходяще слово для перекладу. Наче я знаю, що це означає, але як перекласти. Коротше, Google перекладають, каже, що то палкий. Най буде, гарне слово. І Стромгард – це назва розплідника, яка йде завжди після імені собаки. Наче прізвище, не знаю. Мені відправили її потягом з Херсону, я їздила на вокзал її забирати. В нас є відео нашої першої зустрічі на вокзалі. Я не знаю, це було так страшно. Знаєте таке відчуття, коли тобі вперше в житті дають потримати немовля. І ти його береш у руки, а воно таке малесеньке, таке тендітне, безпомічне. І ти боїшся навіть дихати в його сторону, бо тобі здається, що ти зараз зробиш щось не те і воно помре. Я не знаю, може так тільки у мене, але оце відчуття, що ти зараз накосячиш, зробиш щось не те, і буде дуже погано. Да? Да, привіт. Да, що таке? Було дуже складно.
Я, коли заводила собаку, я, мабуть, не до кінця уявляла, наскільки складно то буде. Я дивилась відоси на Ютубі, знаєте, типу «Моя перша собака», таких відосів дуже багато. І от там люди всі такі щасливі, ой, у нас з'явилось цуценятко, це так класно, наша мрія здійснилась, ми такі щасливі, цуценята, це так прикольно. І дуже часто я чула в таких відосах фразу «ми вже й не уявляємо свого життя без собаки». А я уявляла, я дуже добре уявляла своє життя до собаки, і воно було прекрасним. Коли в мене з'явилася Рут, я десь перші 3 місяці жила як у пеклі. Я не знаю, як я це витримала, чесне слово. Я не спала майже цілодобово. Вона будила мене о 4 ранку, о 2 ночі, просто коли схоче. Вона постійно скавчала, у мене вже очі сіпалися від того скавчання, я абсолютно не знала, як її заспокоїти. Її не можна було залишити одну просто ні на хвильку. Навіть сходити у душ чи до туалету – це величезна проблема. Не кажучи вже про походи до магазину, про якісь гульки, зустрічі з друзями, я взагалі мовчу. Вона ходила за мною по п'ятах і влаштовувала істерики кожного разу, коли я залишала її одну хоч на секунду. І виходить, що я 24/7 сиджу в хаті, не можу вийти з цієї хати, з собакою, яка постійно скавчить, пісяється й сере по всій хаті, ще й намагається себе вбити, бо вона то розетку лиже, то зжерла мою помаду. В мене була клітка, зараз вже її немає, я під час війни віддала її волонтерам, там потрібніше. Так от, була в мене клітка. Я думала, що я хоча б в цій клітці можу залишити собаку в безпеці. Одного разу вона якимось магічним чином щелепою зачепилася за ту хвіртку. В мене ледь серце не стало. Після того я зрозуміла, що в безпеці її залишити одну не можна взагалі ніде і ніяк. В мене не було часу відпочивати, кудись ходити, з кимось спілкуватись, працювати, знімати відоси, робити будь-що, крім нянькання з собакою. Їй потрібно було годувати 5 разів на день, їй потрібно готувати їжу, з нею потрібно сидіти, їй потрібно заспокоювати, вчити з нею, гратися, чимось її займати, прибирати за нею, бо вона постійно ситі сере по всій хаті. А буває ще таке, що вона насере, вляпається в то і розмаже по всій хаті, то треба ще всю хату драїти від гімна, ще й слідкувати, щоб вона не зжерла орендовану хату. Мабуть, коли ти живеш не один, а з кимось, то простіше, тому що хтось може посидіти з собакою, а ти відпочинеш. Але коли ти один, це просто нереально. І це прямо як мати-одиначка з немовлям, їй-богу, по-іншому і не скажеш. Я постійно, просто кожну хвилину була чимось зайнята. І коли собака засинала на годинку, це було просто свято. Я боялася і дихати, і ворушитися поруч з нею, щоб ненароком її не розбудити. Морально і фізично це було дуже складно. Я пам'ятаю, що я багато плакала і навіть пила заспокійливе. І я не розумію, чому про цю сторону ніхто не розповідає. Чому всі розповідають, як було прекрасно і чудово. Я не вірю, що у всіх було прекрасно і чудово. Ще одного разу я прокидаюся вранці, і посеред кімнати лежать 5 купок гімна, отак от в коло, а всередині цього кола лежить згризаний капець. Я не знаю, що це була за інсталяція, може вона намагалася якогось свого собачого сатану визвати. І от до цього стану, коли я 24/7 сиджу з сирущою й плачущою собакою, додайте ще й те, що вона постійно чимось хворіла. І зараз я вже розумію, що там нічого серйозного не було, але тоді, не маючи досвіду з собаками, я від кожного прищика на її сраці панікувала, бо вже думала, що вона вмирає. І велике дякую власниці розплідника, яка була постійно на зв'язку, яка постійно консультувала, допомагала, підказувала, що робити. З часом ставало легше. Я дуже добре пам'ятаю момент, коли Рут вперше зрозуміла, що я їй кажу. Я тоді лежала на дивані, якщо чесно, ховалася від неї, тому що диван було єдине місце, де вона не могла мене дістати. Він був занадто високий для неї, вона не могла застрибнути тоді. І я сиділа на дивані, а вона бігала навкруги того дивану і щось там скавчала, гавкала, намагалась привернути до себе увагу. Я їй тоді сказала: принеси зайчика, і я з тобою пограю.
Я сказала це просто, аби щось сказати, бо я постійно говорю зі своєю собакою. Але вона на хвилинку зупинилася, подивилась на мене і принесла зайчика. Я була в шоці, тому що раніше вона ніколи такого не робила. Зайчик – це іграшка м'яка, якщо що. І ми не вчили це слово, це не було якоюсь командою чи типу того. Я просто з нею розмовляла і, граючи з тим зайчиком, постійно говорила це слово. Вона його запам'ятала і зрозуміла. І після того я все частіше почала помічати, як уважно вона мене слухає. Я побачила свідомість в її погляді, як вона прислухається і намагається зрозуміти, що я їй кажу. І більш того, вона намагається сказати щось мені, пояснити щось мені, попросити щось у мене. І в нас вже з'явилася якась комунікація, якої раніше не було. Для мене це просто якась магія. Ну что такое? Что? Не можешь взять белку? Почему? Ты боишься миски? Боишься миски? Серьезно? Рут. Ладно, идем вместе. Со мной не страшно? Пошли. Давай. Белка? До війни в нас був доволі чіткий графік тренувань. Ми тренувалися вранці і ввечері, а вдень ще трохи просто гуляли. Але, на жаль, зараз такого чіткого графіку більш немає. В мене немає сил так багато займатися собакою. І всі сили, зокрема, йдуть на те, щоб просто якось відновити своє життя. Тим не менш, ми займаємося, і я б хотіла вас запросити на наше тренування до майданчику. Ми займаємось не тільки на майданчиках. Це може бути будь-яке місце – парк, ліс, поле, газончик біля дому чи навіть центр міста. Хоча, звичайно, там тренування будуть відрізнятися. Тим не менш, займатися в різних місцях корисно для соціалізації собаки і для того, щоб вона знала, що слухатись треба всюди, а не тільки на майданчику. Зазвичай спочатку ми граємо. Практикуємо в грі такі команди, як «дай», «принеси», «лови», «плюнь», «кусь». Після гри заспокоюємось і налаштовуємось на заняття. Виконуємо вправи на витримку і концентрацію уваги. Відпрацьовуємо комплекс «сидіти», «лежати», «стояти». Інші стандартні команди – «до мене», «поруч», «витримку», «не можна». Складні команди чергую з простішими трюковими – «круть», «верть», «ліво», «право», «голос», «тач», «ніс», «змійка» та інші. Також складні команди можемо чергувати з іграми. Трохи бігаємо по снарядах, але то вже так балоще. Ми займаємося з нею, зокрема, за смаколики, на ігри в неї немає достатньої мотивації. Хоча, може, колись розвинемо. Іноді Щорут грає з іншими собаками. Але, якщо чесно, не дуже вона любить це діло, і знайти собаку, з якою вона захоче грати, то доволі складно. Але, до речі, цікаве спостереження, вона дуже любить підбулів і всі такі схожі породи, близькі до них. Тим не менш, більшу частину прогулянки вона тусується з людьми, навіть якщо це на майданчику, де є купа різних собак і купа їх господарів, вона буде тусуватися з господарями. А ми займаємось, зокрема, самі. Хоча я шукала кінолога, ми ходили до деяких кінологів, але дуже важко було знайти того, який би мене влаштовував. Здавалося, що я знайшла одну прекрасну дівчинку до війни, ми позаймалися близько місяця з нею, але потім почалась війна, ми роз'їхалися хто куди. Зараз я знайшла нового кінолога тут у Чехії, мені порадили його чехи на майданчику собачому, її точніше, це кінологиня, дівчина. І в нас перше заняття 2 червня, тож побачимо, що з цього вийде. Висновки. Я рада, що я маю цю конячку. І мені дуже подобається бігати по полях і лісах з собакою, особливо на заході сонця. Мені подобається зустрічати схід сонця, я обожнюю зимові ранки, коли виблискує іній і морозить щоки. Без собаки я б ніколи в житті не встала взимку о 6 ранку і не пішла б гуляти по лісу. Але це неймовірні відчуття. Мені дуже подобається кінологія, мені дуже подобається її вчити, бачити, як вона старається, як вона розуміє. Як не виходить, теж раніше не виходило. Мені подобаються собачі майданчики, мені подобається туди ходити, мені подобається бачити інших собак, якось з ними комунікувати. Мені подобається спати з нею разом. Не подобаються слюні. Я
Ненавиджу слюні, але в слюнях усе. Моє лице, мої руки, іграшки, просто все. Іу. Також дуже багато шерсті. В принципі, на шерсть мені чхати, але як факт, її багато, і з деяких тканин вона не прибирається, в принципі, ніяк і нічим. Ще мені дуже не подобаються тічки. Це просто дуже незручно, але не знаю, стерилізація ще під питанням. Не певна, що це гарна ідея. Ще дуже бісить, коли погано себе почуваєш, але маєш однаково йти гуляти з собакою. Наприклад, коли у тебе температура 38 або 39, але ти живеш один і маєш собаку. І ти маєш іти з нею на вулицю. І вона при цьому може ще тягнути повідець або жерти якесь гімно на вулиці, а ти просто не маєш сил привести її до розуму. Але в цілому плюсів, як на мене, набагато більше. Нещодавно в неї був день народження, перший в її житті, їй виповнився 1 рік. Ми, звісно, що його відсвяткували, і тепер в нас є купа класнючих фоток і відео з її дня народження. Я подарувала їй купу іграшок і смаколиків, ми зробили їй торта з риб'ячої собачої консерви, прикрасили його собачими смаколиками також. Ще я подарувала їй фрізбі, вона жодного разу ще з ним не гралась, ми не займалися. Буде цікаво спробувати. Отака от в нас історія. Якщо ви також маєте собаку, розказуйте, як це було у вас. Особливо перші дні, тижні і місяці вдома. Мені цікаво, наскільки це було складно тільки для мене.